На берегах Ельби у Дрездені помічені 4 зебри. Насправді, смугасті тварини там не водяться, вони просто втекли з місцевого зоопарку. Співробітники поліції впіймали втікачів. Відомо, що один правоохоронець отримав травму під час погоні. Погано, така екскурсія містом закінчилася і для однієї із зебр. Тварина не впоралася із перенесеним стресом та померла від інфаркту.